тато був на фронті. Я родом з Малого Кучерова, і у нас було все. І забрали, більшовики забрали все, не залишили ні одного зернятка. Мама в 46-му році померла з голоду і залишила, їй було тільки 32 роки, залишила шестеро маленьких дітей. Згадує, не стримуючи сліз, 46-й рік пан Троян. Йому було лише 3, але вже тоді маленький хлопчик відчув подих смерті. Це була велика злоба і за те, що у нас не було голоду 32-33 року, бо тут була Румунія, от, і за це більшовики нам поплатилися і створили голод 46-47 рік. Тодішній уряд не щадив нікого. У людей забирали все до останнього зернятка. Таким чином хотіли знищити український народ. Моїх родичів забрали в тюрми, забрали поле, забрали ліс, все позабрали і довели Україну. Попри ці події, українці вистояли і вижили. Але щоб не забути про жахливі дні сталінського режиму, кожну останню суботу листопада вшановують пам'ять загиблих від голоду. Квіти, вінки та колоски пшениці нині поставили буковинці до пам'ятного каменя на розі вулиць Шевченка та Руської, опісля чого – молитва. Святий безсмертний помилуй нас. На цьому місці вже декілька років місцеві чиновники обіцяють встановити меморіал жертвам Голодомору. Втім, на це їм весь час не вистачає грошей. Якщо влада теперішня і майбутня, і та, якій ми дали своє делегування, не може зробити цей пам'ятник, то нехай доручить будь-котрому газдові, будь-котрий буковинський газда прийде і сам зробить тут порядок. Тільки треба, щоб було бажання. Такий пам'ятник черговий раз нагадуватиме буковинцям про те, чого не можна забути, кажуть і молоді активісти. Аби вкотре наголосити, український народ сильний духом, вони організували фотовиставку. Відобразили основні такі моменти цього трагічного періоду в нашій історії. І треба, щоб молоде покоління воно пам'ятало про цю подію і намагалося робити все, щоб це більше не повторилося. Знаємо, пам'ятаємо, не забудемо. На центральній площі міста буковинці хвилиною мовчання та молитвою вшанували пам'ять жертв Голодомору. Запаливши вогняний хрест, українці вкотре нагадали – їх не зламати. Двох дядьків втратив під час Голодомору і ось цей чоловік. Нині він прийшов на площу, аби вшанувати їхню пам'ять. Пан Леонід каже, історію свого народу потрібно знати, щоб легше було будувати майбутнє. І вкотре нагадує, що саме російський уряд неодноразово намагався знищити Україну, що й робить зараз. При Януковичі це все, щоб ще він був потримався, то був би той же ті 30-ті роки були б. То зараз, що от в Луганську, в Донецьку люди там невинні потерпають за політики Путіна. Запалити свічку пам'яті прийшли і діти, оскільки вже змалечку знають про свою батьківщину все. Кажуть, Голодомор. Це коли Сталін забирав їжу. Марина Чорне, Юрій Гомонович, Максим Демко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.